Харків'янин Юрій Соболєв працює в цирку понад 40 років. Він обіймає посаду режисера манежу та ведучого вистав. У чоловіка є хобі збирати циркові предмети, як то реквізит, плакати, костюми, буклети, програмки, афіші та багато іншого. Загалом його колекція налічує понад 2000 експонатів. Я прийшов в цирк просто, я вчився в інституті в той момент заочно, і потрібно було где-то работать, подработать. Решил попробовать. И так получилось, что тот, кто приходит в цирк, уже обратно из него уйти очень трудно. Цирк имеет какие-то, наверное, магические свойства. Чоловік каже, збирати циркові предмети почав ще в дитинці, після того, як потрапив на першу у своєму житті виставу. З того часу завжди ніс додому квиток або програмку. А коли прийшов працювати у цирк, дитяче захоплення переросло у доросле хобі. Найстарші у колекції афіші більше 100 років. Всі плакати, або більшість плакатів, мені дарили артисти, звісно, оставляли свои автографы. Вот вы можете увидеть на этом плакате автограф. Этот плакат принадлежал нашему земляку, артисту, харьковскому артисту. Его фамилия была Стефановский, Александр Стефановский. На манеже тогда было модно псевдонимы, и он выходил под псевдонимом Стефани. Згодом колекція стала займати багато місця, тож більшої частини Соболєв приніс на робоче місце у старий цирк на площі Національної гвардії. Тут же став проводити екскурсії для усіх бажаючих. Потім виникла ідея створити музей. Через деякий час з'явилась його інтернет-версія. Виртуальне в чому заключається? Дуже багато експонатів, які ми не можемо розвісити і показати людям. Где-то у кого-то что-то тоже находится дома, хранится. У Юрия Борисовича очень большое помещение дома, в котором он хранит весь этот раритет. Потому что не позволяет климат, да, должен быть определенный свет, определенный климат, чтобы не портились плакаты, которым больше 100 лет. Про незвичне захоплення Юрія вже давно знають цирковій спільноті, тож багато артистів поповнюють колекцію Соболєва. В його колекції є також плакати з програм, там, де і ми приймали участь. На самом деле, це унікальний чоловік. Я ще не бачила, не зустрічала чоловіка, який так любить цирк. Він знає все, він так все інтересно розказує, всі ці реквізити. Він знає, не знаю, кожен уголок цього цирка. У колекції Юрія багато унікальних раритетних речей. Наприклад, паличка ілюзіоніста Ігоря Кіо та речі, які супроводжують циркового артиста в професійній діяльності. Це саквояж минулого сторіччя. Він з'явився в колекції Юрія Соболєва 30 років тому. В такому куфрі артисти перевозили все своє майно. Тому він служив і шафою, і столом, і диваном. Олена Верокомська та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».